Вітаю вас! В ефірі програма «ТЕКа Долі». За останні декілька років, завдяки тому, що архіви КДБ в Україні розсекретили на початку 2014 року, кожен може віднайти історію стосовно своїх репресованих родичів або просто поглянути на документи, які 70 років були під грифом «Цілком таємно». Це дасть змогу заповнити прогалини в історії та зрозуміти, як працювали спецслужби на території колишнього Радянського Союзу. В Державному архіві СБУ Дніпропетровської області зберігається доволі цікава справа по антирадянській діяльності, по якій проходили 26 осіб. Справа з 4 томів та понад 1500 сторінок допитів, постанов, наказів, звинувачення в причетності до діяльності ОУН. Ставлення кадебістів до оунівців та загалом інакодумців сталінського режиму було особливе. Про це свідчить велика кількість збережених архівних справ. Наш регіон був не винятком. На території Надніпрянської України почала активно зростати кількість переселенців з українських етнічних земель, які перебували під польською владою під час поділу кордонів між СРСР та Польщею. І в цей же час працівники радянських спецслужб цілком розуміли, що серед цих переселенців можуть бути члени українського національного підпілля або бійці повстанської армії. У січні 1946 року управлінням КДБ Дніпропетровської області було проведено перші арешти осіб, яких визначали як антирадянський елемент. Зокрема, Микола Омелянюк, бухгалтер-колгоспробітник Одеської області. Практикант бухгалтерії П'ятихатської райспоживспілки Василь Місіюк. Колгоспники Володимир Машкевський та Сергій Машкевський. Ваговик колгоспу Євгеній Ярощук, Іван Павличук та Михайло Близня – робітники млину біля села П'ятихатського району. Під час обшуків за записами у справі у цих людей було вилучено низку документів. Звіти керівників осередків, в яких значилася діяльність організації авторства Омелянюка, штампи й початки, шифр-коди для листування авторства Машкевського, директиви «Грипси» та рукописні журнали «Підпільник» і «За самостійну Україну». Крім того, за описом вилучених речей у Омелянюка знайшли набої, патрони для гвинтівки, піроксилові шашки та капсуль-детонатор до гранати. Далі слідчими КДБ були заарештовані ще 19 активістів підпільної організації. Заарештовані також зізналися, що незадовго до арешту вони, за наказом Омелянюка, знищили деякі документи, серед яких були ті самі журнали «Підпільник» та «За самостійну Україну». Взагалі, та інформація, яку знайшли дніпропетровські кадебісти, і та кількість документів ОУН із центрально-українських теренів незначна. Завдяки цим свідченням вдалося встановити причетність Омелянюка до виготовлення та розповсюдження проукраїнських листівок та газет. Обшук співробітників КДБ, проведений в Миколаївській області серед членів осередку Пілика, також дав плоди. Агенти вилучили 3 гвинтівки, які були замуровані в стіні. У громадянина Воронова 6 гвинтівок, 2 диски до кулемета Дегтярьова і патрони до гвинтівок, які вони начебто зберігали для УПА. Друга половина списку оунівських джерел, створених начальником КДБ Сурковим і заступником начальника 2-го відділу Іщенком після затримання Омелянюка та 2 Машкевських, є більш змістовною. Ці документи розповідають про період життя та організаційну діяльність затриманих у Польщі. Із речових доказів Омелянюка по справі особливу увагу заслуговує лист, відправником якого значився Орест Паршак, провідник Білопідляського повіту на Люблинщині. За даними агентури, восени 1944 року Микола Омелянюк очолив провід одного із кущів цього повіту. Саме завдяки цьому листу слідчі випитали в Омелянюка багато додаткової інформації. Наприклад, перший допит з ним написаний на понад 24 сторінках. Згідно з допитом в січні 1945 року, Омелянюк, скориставшись моментом переселення закерзонських українців, облаштувався в Одеській області і став працювати в колгоспі. Спочатку він розіслав знайомим переселенцям із Закерзоння на південь листи, оформлені як грипси, з запрошенням долучатися до його ініціативи зі створення місцевої оунівської мережі.
Далі, впродовж цього ж року, під проводом Омелянюка на півдні України поступово створювалася система із 7 теренів. Ця інформація і дала змогу працівникам КДБ Дніпропетровщини уточнити свої попередні напрацювання щодо мережі ОУН на своїх ділянках. Загалом же в рамках проведення цієї операції було заарештовано 26 осіб. Ще була отримана інформація про 20 оунівців, які проживали на території Польщі. У травні 1946 року слідчі дії були майже закінчені, і справу на членів ОУН з Дніпропетровської, Миколаївської та Одеської областей готували для передачі в суд. За вироком суду від 24 серпня 1946 року Омелянюка, Машкевського та Пилика розстріляли. Вирок виконали 4 лютого 1947 року, відповівши відмовою на всі касаційні скарги. Інших засудили до виправно-трудових таборів. У 1953 році відбулася подія, яка значно вплинула на подальший перебіг подій. Помер Йосиф Сталін. До влади в державі прийшла група найбільших соратників Сталіна на чолі з Микитою Хрущовим. Україна, де Хрущов довгий час працював, могла розраховувати на покращення своїх позицій в складі Союзу. Разом з тим почалася реабілітація невинно репресованих сталінським тоталітарним режимом, так звана «Хрущовська відлига». За кілька років сотні тисяч жертв політичних переслідувань, сконцтаборів та заслання поверталися додому. Зокрема, до 1957 року були звільнені 65 534 оунівці і бандпосібники. В кінці 50-х років органи КДБ і прокуратури республіки переглянули справи майже 5,5 мільйонів людей, реабілітувавши більше 3 мільйонів. Поза реабілітацією залишилася більшість тих, хто був звинувачений у буржуазному націоналізмі. Серед переглянутих справ була і ця. Після допиту кадебіста, зокрема з Гребного, який також вів справу проти Омелянюка, стало більш зрозуміло, яким чином агенти отримували інформацію. Відповідно до свідчень, отриманих під час перевірки, було встановлено, що всі дані стосовно діяльності ОУН кадебісти отримували від агента Бондарука Михайла Михайловича. Він же запорожець, він же Роман Гуменюк, який був направлений для роботи на території області. Йому вдалося встановити контакти із жителями села П'ятихатського району Солпаковим та Шабановим, переселенцями з Польщі. Працівники спецслужб на той час вже запідозрили, що обидва належать до підпілля ОУН на території Польщі. Бондарук представився як переселенець з Польщі, який відстав по дорозі від свого ешелону і звернувся до своїх нових друзів з проханням допомогти отримати необхідні документи і легалізуватися. Соплаков організував агентну зустріч ще з одним переселенцем – Близнею. Близня передав Бондаруку листа на адресу переселенця Франчука. При цьому Близня зазначив, що останній організує зустріч із Омелянюком. Саме він мав допомогти з організаційними питаннями. У серпні 1945 року Омелянюк допоміг Бондаруку з документами. Поступово той входив у довіру до Омелянюка. І останній розповів йому про діяльність ОУН в Польщі та існування осередків переселенців у Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. За даними кадебістів, Бондарук зібрав максимум інформації про чисельність та псевдоучасників, структуру підпільної організації та їх практичну діяльність. Так само під час допитів агентів, які вели цю справу, було встановлено, що зброю, у зберіганні якої були звинувачені оунівці, в жодній архівній установі не виявили. На підставі статті 1 Закону України про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні від 17 квітня 1991 року висновком прокуратури Дніпропетровської області Омелянюк Микола Володимирович реабілітований за браком сукупності доказів для притягнення його до кримінальної відповідальності. Місце смерті та поховання Омелянюка, Машкевського та Пілика встановити не вдалося.